У часи спустошливих татарських набігів неподалік від цього містечка проходив так званий «чорний шлях», яким татари гнали полонених у рабство. Згодом за стріблястою лінією Збруча з цього берегу можна було розгледіти Австро-Угорщину, а в 20 столітті з протилежного берега починалася Польща. Отож, Волочиськ завжди був прикордонним. І як усякому прикордонному місту, йому випадало першому зустрічати друзів і стримувати ворогів. На західному кордоні нашої області, на річці Збруч, розташувалося місто Волочиськ. Воно має давню історію, так як і більших наших населених пунктів. І перша згадка навіть датується, є конкретна дата – 9 липня 1463 року. У документі розподілу земель між князями Збаражськими згадується невеличке село Волочище. Таке ім'я місто отримало зовсім не через те, що тут мешкали суцільні волоцюги. Зовсім ні. Тут завжди проживали статечні люди. А назва походить від того, чим вони промишляли. Річка Збруч і заплави, які тут розташовані, вони вимагали транспортування вантажів саме цими заплавами таким стародавнім методом – волочіння. Тобто брали і волоком тягнули ті судна або там інші плавсередства, і на них вантажі. І от ті люди, які займалися цією роботою, вони якраз і мешкали в цих двох населених пунктах. Тому і виникло Волочиськ під Волочиськ. Мабуть, їхнє непросте ремесло чимось скидалось на те, що зобразив знаменитий живописець Ілля Репін на своєму полотні «Бурлаки на Волзі». Люди, впряжені в ярмо, тягнуть проти річкової течії баржу з вантажем. Щоправда, Збруч не Волга, але від того їхня робота аж ніяк не була легшою. І чи не звідти пішов фразеологізм «тягнути лямку»? Волочиськ фактично містом став вже в 16 столітті. В 1557 році Владислав Збаражський, князь, власник цього Волочища, він отримав магдебурзьке право на заснування містечка. Чому саме він вибрав саме Волочиськ для заснування містечка? Тому що тут дуже розвивалася торгівля. Фактично, саме завдяки торгівлі і почалося вже розвиток і ремесел, а потім самого міста. Ще, скажімо так, більше значимості як торгового центру Волочиськ отримав наприкінці 18-го, на початку 19-го століття. Стоячи на кордоні з Австро-Угорською імперією, Волочиськ мав усі атрибути прикордонного міста – військові казарми, прикордонну заставу і митницю. Ще більшого розвитку торгівля набула в 1870 році. Саме тоді проклали залізницю. Ця залізниця пройшла якраз і з'єднала Російську імперію і Австро-Угорщину. І Волочиськ був прикордонним містом. Саме тут зупинялися всі потяги, перевантажували різноманітні товари з одних потягів на інші. Тут знаходилися торгові представництва, ночували і жили купці. Тут почала розвиватися промисловість. Залізницю проклали, і тому, наприклад, німецьке акціонерне товариство «Збруч» побудувало тут цукрозавод, доволі великий, саме після 1870 року. Ну і крім того, безумовно, наявність прикордонної застави, митниці і наявність військ, які охороняли кордон, вони спонукали до розбудови військового містечка. І відомо, що, наприклад, в 1890-93 роках в Проскуреві служив відомий, потім вже відомий письменник Олександр Іванович Куприн, то він теж неодноразово бував в Волочиську, тому що саме Дніпровський піхотний полк, в якому служив Куприн, він і допомагав прикордонникам тоді нести службу на кордоні. І тому Куприн теж неодноразово бував тут у Волочиську. І, наприклад, критики або дослідники літературної творчості Купріна, вони саме і знаходять описи Волочиська в його деяких повістях і романах, таких як «Двобій» або «Яма» або інші. Завдяки залізничному сполученню Волочиськ став не лише зручним місцем транзиту готових товарів, але й почав розвивати власну промисловість. Так у місті з'явився цукровий завод, розрослось військове містечко. За радянських часів у 1923-му Волочиськ став райцентром. І саме тут отримав дислокацію 22-й прикордонний загін, один із найбільших у Радянському Союзі.
1928 році було прийнято рішення побудови захисної лінії вздовж західного кордону Радянського Союзу, ну так званої лінії Сталіна. Це фактично смуга бетонних, залізобетонних і інших оборонних споруд. Ну, тоді їх називали доти, довговременна огнева точка. То такі споруди почали споруджувати вже фактично на початку 1930-х років. І до 1937 року побудували 13 укріплених районів. Ну, а потім в 1937-38 роках ще 8 укріплених районів. Ну, і, наприклад, на території нашої області, яка була прикордонною, побудували 7 таких укріпрайонів. І один з них, 13-й укріпрайон, який мав назву Проскурівський, але він знаходився не поблизу Проскурова, а саме тут, поблизу Волочиська. Кілька років тому на базі одного з відновлених дотів вирішили створити музей війни, де можна було би широко представити зброю Другої світової. На сьогодні в Україні лише два подібних музеї – під Києвом і тут, у Волочиську. Однак Волочиський масштабніше. Крім цього музею, музею Другої світової війни, тут є ще один музей, районний історичний музей. Він знаходиться біля залізничної станції. Ця залізнична станція і залізниця були прокладені в 1870 році. І станція – це не просто якийсь вокзал і колії там, додаткові, але тут було розбудовано фактично залізничне містечко невеличке. Тут житлові будинки для залізничників були побудовані. І було побудовано одноповерхове приміщення, це наприкінці 19 століття, саме для залізничного училища. Тепер саме в цій старій одноповерхівці розташований районний історичний музей. У тутешніх експозиціях фактично сконцентрована історія цього краю і самого міста, починаючи від доісторичних знарядь праці та полювання та закінчуючи нашим непростим сьогоденням. На стендах музею можна побачити і кремяні сокири, і станційні газові ліхтарі, і кителі червоноармійців, і портрети хлопців, які не повернулися з АТО. Історія та слава цього невеликого містечка щодня приростає новими іменами. Одна з головних вулиць нашого міста носить назву «Вулиця Слави». І вона починається фактично біля нашого меморіалу Слави. Вона і була названа у честь цього самого меморіалу, який був споруджений на честь 30-річчя перемоги у Другій світовій війні 9 травня 1975 року. До того, упродовж 10 років, розповідають старожили, тут стояв геть скромний пам'ятник полеглим. На честь 20-річчя перемоги у Другій світовій війні тут був споруджений зовсім невеликий скромний пам'ятник. І колишні наші визволителі, воїни 10-го Уральсько-добровольчого танкового корпусу, котрі сюди приїздили завжди, щороку, в березні і в травні, вони висловили побажання про те, що полеглі заслуговують на краще вшанування, і висловили таку мрію, щоб тут був споруджений не простий пам'ятник, а іменно меморіал, де із сторони міста будуть написані всі імена тих, хто поліг за саме місто і наш район, а з зворотної сторони – прізвища наших земляків, які також полягли у роки Другої світової війни. Відтоді вже понад 40 літ тут височіє інший пам'ятник. Поміж старих ялин стоять дві постаті – солдата і жінки, що притискає до грудей сонях – символ життя. Згодом, вже за часів незалежної України, тут спорудили ще один меморіал – в пам'ять про жертви Голодомору 30-х років, який теж дуже символічний. А ще встановили барельєфи із портретами земляків, що загинули в Афганістані. А на краю всього цього меморіального комплексу схилив голову кам'яний кобзар, який чи то оспівує, чи то оплакує всіх полеглих. Прямо від меморіального комплексу до самого центру міста прямує невелика, але буквально нашпигована символами вулиця Слави. У 2007 році Волочиська районна рада і районна адміністрація внесли пропозицію, щоб встановити звання «Почесний громадянин Волочиського району». Такого звання удостоїлись чимало наших видатних земляків. Насамперед, це були люди праці, науковці, митці, керівники району. А в 2013 році наша вулиця Слави поповнилась портретами цих славних земляків. І на превеликий жаль, на сьогоднішній день цю славну алею доповнили
найдорожчі нам люди – це ті хлопці, котрі поклали своє життя за незалежність нашої держави. Це зовсім-зовсім молоді наші земляки. Їх на сьогоднішній день є уже 7. Здається, всі основні міські та районні установи знайшли собі місце на цій вулиці. Принаймні, і районна прокуратура, і суд, і універмаг знаходяться саме тут. Зліва, якщо прямувати до центру, привертає увагу скульптурна композиція в дусі радянського символізму. Однак не дівчина з веслом. У цьому будинку вже дуже багато років знаходиться відділ освіти Волочиської міської ради. А у правій стороні знаходиться будинок дитячої творчості, який почав функціонувати ще 1934 року. Місце, куди постійно збігається наша молода дітвора і втілює в життя свої таланти. Нині стараннями жителів містечка Волочиськ, особливо його центр, перетворився на маленький куточок Європи. Втім, нічого дивного, адже він багато століть був найзахіднішим, а відповідно й найближчим до Європи містом Великої імперії. Тож, напевно, саме звідси починається справжній шлях на захід.